Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». В ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви маєте можливість нас слухати на хвилі 92 FM Миколаїві або 105.9 у місті Первомайську. Вітаємо всіх, хто разом з нами зараз. У студії Галина Самойленко, а за операторським пультом Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Але хочемо зазначити, що сьогодні середа, 6 квітня, 42-га доба героїчного протистояння українського народу повномасштабному російському воєнному вторгненню. І кожен українець, хто як може і хто як уміє, наближає перемогу, а вона залежить від кожного з нас. І щодо соціальних сфер, серед усіх вона є чи не найактуальнішою і найзатребуванішою, тож Мінсоцполітики забезпечує своєчасні виплати всім категоріям населення, навіть працюють на випередження, як, для прикладу, Мінсоцполітики забезпечило у квітні фінансування виплат всіх призначених людям субсидій, пільг та грошових соціальних допомог раніше дат, передбаченим графіком. Для цього перерахувало в регіони необхідне фінансування, це більше 8,6 мільярда гривень. Всі області спрямували кошти для виплат у райони та міста, і таким чином найближчими днями кошти будуть зараховані на банківські рахунки. А от якою є ситуація з виплатами соціальних допомог на Миколаївщині, ми маємо можливість зараз дізнатися у програмі «Радіо День» від гості нашої програми, це директорка департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва. Вітаємо вас, пані Оксана. Тож, пані Оксано, в першу чергу, як зараз працює соціальний захист на Миколаївщині у воєнний час? Чи забезпечені і кадри, і ті можливості для того, щоб всі райони, всі міста області мали можливість виплатити допомогу? Я би хотіла розпочати сьогодні з того, що всі управління соціального захисту населення, не дивлячись на військову агресію, не дивлячись на цю активні проведення бойових дій, ракетні обстріли, бомбардування міста і області, кожного дня всі працівники управління соціального захисту населення перебувають на роботі. Тому що на сьогодні кожен, як ви правильно зазначили, вносить свій вклад в нашу перемогу, в наближення перемоги. І, звичайно, що для багатьох соціальні виплати є єдиним джерелом на сьогодні доходів, єдиним джерелом, завдяки якому вони можуть фактично існувати, всі ті сім'ї і мешканці Миколаївської області, які на сьогодні потребують соціальної підтримки. Тому всі управління соціального захисту населення, вони працюють в звичайному режимі. Окрім цього, думаю, що сьогодні ми ще про це поговоримо, збільшується навантаження саме щодо збільшення кількості осіб, які приїжджають до міста Миколаєва, Миколаївської області, з тих територіальних громад, де проводяться активні бойові дії. І з тих територіальних громад, які знаходяться в Херсонській області, які так само приїжджають на територію Миколаївської області. Пані Оксано, якщо ми візьмемо до уваги Снігурівку, про неї часто говорять, вона має зараз таку складну ситуацію. Щодо виплат в Снігурівському районі, ми зараз не про суми, а про те, наскільки це є можливим. Питання в тому, що всі виплати, в тому числі і в Снігурівській територіальній громаді, здійснюються Баштанським районом, тобто управлінням соціального захисту населення Баштанської військової адміністрації, на сьогодні районної військової адміністрації. І можемо сказати, що всі виплати здійснюються в повному обсязі, звичайно, нарахування відбувається Баштанським управлінням соціального захисту населення. Хочу сказати також про те, що коли проводилися в минулому місяці активні дії і в Миколаївському районі, і в Баштанському районі, в Вознесенському районі, в місті Вознесенську, ми були готові зробити виплату навіть дистанційно або на обласному рівні, або зробити відповідні виплати в інших районах, да? Тобто об'єднати райони і зробити таким чином, тобто, щоб повністю всі мешканці Миколаївської області могли отримати відповідну допомогу. Але слава Богу, що впоралися всі, без цього навіть ми обійшлися, і кожне управління здійснило відповідні виплати в березні місяці. Що стосується квітня місяця, то також на сьогодні всі нарахування призначені вже. Як правильно ви зазначили, вже почали надходити кошти на рахунки мешканців Миколаївської області. Хочу сказати, що загалом за квітень місяць фактично всі види державних соціальних допомог склали близько 169 мільйонів гривень. Тобто це така значна сума, яка дійсно на сьогодні є підтримкою для більше ніж 60
тисяч родин, які отримують всі види державних соціальних допомог. Також хотілося б сказати про те, що окрім того, що виплачуються всі державні соціальні допомоги, да, вони продовжують всі виплати. Окрім цього, ще, звичайно, виникає питання про те, що не потрібно приходити до управління соціального захисту населення для того, щоб продовжити безпосередньо цю виплату. Це відбувається автоматично у зв'язку з тим, що на території України, в тому числі Миколаївської області, введено військовий стан, то на момент, на термін дії указу президента про введення військового стану, воєнного стану, і місяць після цього фактично ці виплати будуть продовжуватися без необхідного звернення. Автоматично. Автоматично. Після того, як завершиться дія воєнного стану, відповідно, всі управління соціального захисту населення попередять наших отримувачів про те, що є така можливість, і вже закінчилася відповідно, да, і необхідність, закінчилася воєнний стан, і відповідно необхідно прийти і продовжити всі виплати. Ну, знову ж таки, ще після того, як закінчиться цей період, ще місяць фактично особи будуть мати право для того, щоб продовжити такі виплати. Так, якщо ми говоримо про грошову допомогу, пільги, це і субсидії, це і виплати на при народженні дитини. І зараз дуже актуальне питання виплата компенсації внутрішньопереміщених. Давайте по порядку. На Миколаївщині закінчується опалювальний сезон. Про субсидії. Якою є ситуація, чи тема закрита і якою вона була? Хочу сказати, що на сьогодні ми продовжуємо здійснення субсидій, тому що опалювальний сезон завершився, але субсидії призначаються не тільки на опалення, а на інші види комунальних послуг, тому, звичайно, субсидії продовжуються виплачувати. На сьогодні, в квітні місяці, така сума складає 90 мільйонів гривень на субсидії, і фактично субсидії отримують більше 53 тисяч житлових господарств і близько 8 тисяч домогосподарств отримують пільги. Тобто ця процедура також продовжується і звертатися додатково не потрібно. Якщо ми говоримо про державні соціальні допомоги, то ми говоримо в першу чергу, це державні соціальні допомоги сім'ям з дітьми, це і багатодітні родини, і виплати на народження, і виплати, відповідно, яка включає в себе, і виплату до 3 років. Це допомога одиноким матерям, це допомоги особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю. І хочу сказати, що також це допомоги батькам, які ухиляються від сплати аліментів. Так, це допомоги внутрішньопереміщеним особам. Тобто повністю весь спектр всіх державних соціальних допомог, він на сьогодні виплачується, здійснюється без звернення. Ну, да, і без звернення, і без затримки. І окрім цього, хотіла б сказати про те, що багато було звернень з приводу того, що не працюють МСЕКи, чи працюють нестабільно, відповідно, потрібно що робити для того, щоб продовжити всі ті виплати, які стосуються саме довідок МСЕК, підтвердження, да, якими є довідки МСЕК, щодо підтвердження, що особа має відповідну інвалідність. То хочу сказати, що також на сьогодні є таке положення, відповідно до якого не потрібно подавати нові довідки МСЕК, і автоматично ті особи, які мали інвалідність, їм продовжується термін дії цих довідок МСЕК, а також діти, які досягли 18 років і на сьогодні ще не отримали нову довідку МСЕК як дорослої людини, також всі ці моменти продовжуються і на сьогодні не потрібно додатково звертатися до МСЕКів для того, щоб продовжити період дії особи. Так, да. А скажіть, будь ласка, а щодо народження дитини? Дитина народилася тепер, якщо вона народилася вже в воєнний час з 24 лютого, який алгоритм є дій? Хочу сказати про те, що при народженні дитини, так, відповідно, є можливість отримати таку допомогу, як і при зверненні до управління соціального захисту населення безпосередньо, так і через дію ми можемо отримати відповідну допомогу. Але цікавими є моменти щодо грошової компенсації пакунку малюка. Навіть в цей час народжуються діти, слава Богу, що вони народжуються, це наші переможці, і є випадки, коли в бомбосховищах народжуються діти. Тому, звичайно, питання пакунку малюка, воно залишається актуальним. І хочу нагадати, що на сьогодні пакунок малюка ми також можемо отримувати як і в грошовій формі, так і безпосередньо в самих пакунках. Тобто вони в натуральній формі вони є в наявності. Вони є в наявності і в лікарнях, є в наявності і в управлінні соціального захисту населення. Що стосується грошової допомоги, то хочу нагадати, що така допомога раніше вона для того, щоб оформити відповідний
відповідну допомогу, необхідно було відкривати спеціальний рахунок в Приватбанку. На сьогодні не потрібно відкривати спеціального рахунку, можна використовувати ті рахунки, які є в Приватбанку. Окрім цього, раніше був відповідний перелік, скажімо так, да, відповідних продуктів харчування, відповідних засобів, які не необхідні для дитини. На сьогодні такий перелік, він фактично скасований, і на сьогодні можна придбати будь-який товар для дитини, які потребує родина, так? Які потребує дитина, це лік, одяг, бензин, все, що потрібно, в тому числі для того, щоб вивести дитину в безпечне місце. Тобто це також треба враховувати, в умовах воєнного стану були відповідні зміни. Також ті кошти, які зараховані були на рахунок, раніше можна було використовувати тільки протягом 12 місяців. На сьогодні ці обмеження зняті, враховуючи також військовий стан. Ну і, звичайно, раніше кошти на оплату пакунку малюка можна було використовувати тільки в спеціалізованих магазинах і тільки навіть на відповідні групи товарів, то на сьогодні ці кошти можна зняти, можна перерахувати на іншу картку, тому що ми розуміємо, що в цей час такі обмеження вже є недоцільними. Хочу нагадати, що розмір допомоги складає 6300 гривень на відповідно отримання грошової компенсації пакунку малюка. І хочу сказати, що в цьому році народилося 1257 малюків. Фактично, кожен з них отримав допомогу. Що стосується безпосередньо грошової компенсації, то таку допомогу отримали практично 700 осіб на суму більше 4 мільйонів гривень. Тобто, ми продовжуємо цю роботу і можна звертатися і отримувати таку допомогу. Скажіть, чи не спостерігали ви, все ж таки, грошову допомогу частіше отримують, да? чим забирають пакуночок? Хочу сказати, що раніше до воєнного часу, да, фактично, це було 50 на 50. На сьогодні, звичайно, що грошова компенсація, вона є більш актуальною. І зняти легше, можливо, кошти, і можна витратити їх наразі вже без певних обмежень. Ну, але, знову ж таки, ми говоримо про те, що в будь-якому випадку ми готові надавати і в натуральній допомозі, і в грошовому еквіваленті. І наступний пункт – це ми говоримо про надання підтримки внутрішньо переміщеним особам, адже зараз у воєнний час люди не тільки виїжджають за кордон, шукаючи прихистку, більш спокійного життя, безпечнішого і для своїх дітей, але і в регіонах є особи, які в більш безпечніші міста переїхали, чи з сіл, чи з інших міст. От як відбувається цей алгоритм? Якщо навіть людина з Миколаєва, був такий час, вона сказала, небезпечно їду принаймні до Нової Одеси, і далі що? Як можна отримати допомогу? Хочу сказати, що на сьогодні трошки змінився порядок встановлення статусу внутрішньопереміщеної особи, відповідно отримання компенсації, тому що ми розуміємо, що якщо раніше до військового часу, наприклад, в Миколаївській області було близько 8 тисяч внутрішньопереміщених осіб, то фактично за півтора місяці, да, фактично, тут вже в нас більше 6 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які переміщуються з територіальної громади, ведуться активні військові дії. Також і з тих районів, наприклад, Херсонської області, де також вони на сьогодні окуповані. Хоча ми не можемо сказати, що Миколаївська область, вона є на сьогодні безпечною областю для проживання, тому що у нас проводяться відповідні активні бойові дії, ракетні обстріли, бомбардування, але разом з цим Миколаївська область також приймає переміщених осіб. Крім цього, треба сказати про те, що на сьогодні на отримання довідки особи, яка є внутрішньопереміщеною особою, мають право ті особи, які проживали у відповідних областях, які на сьогодні визначені як територіями, де проводяться відповідні бойові дії, адміністративно-територіальні одиниці, в яких проводяться бойові дії, і відповідно є певний перелік областей, який затверджений постановою Кабінету Міністрів України, і на території яких надається допомога застрахованим особам відповідно до програми є підтримка. До цих областей, в тому числі, входить і Миколаївська область. Тому всі особи, які переміщуються з Миколаївської області, загалом, да, як і за межі Миколаївської області, так і в межах Миколаївської області, також мають право на отримання довідки як внутрішньо переміщена особа. А куди звертатися? Для того, щоб відповідно отримати таку довідку, можна звертатися до управлінь соціального захисту населення, як це відбувалося раніше, але не тільки. На сьогодні люди можуть звертатися також і до представників територіальних громад, до старост територіальних громад, до уповноважених осіб в самій територіальній громаді, і не потрібно звертатися до управління соціального захисту населення. І окрім цього, також можна ще звернутися до ЦНАПу в тих місцях, де вони працюють. І окрім цього, можна зробити відповідне
подання через портал Дія. Також це є досить така, ну, якби облегшена форма, да, тобто не потрібно навіть нікуди виходити. Фактично з будь-якого місця можна подати документи, подати певні дані через портал Дія. Ви сказали документи. Багато таких документів потрібно? На сьогодні я хочу сказати, що це фактично такий, знаєте, як зменшений порядок, тобто да, спрощений порядок. На сьогодні фактично це тільки заява і відповідні документи, які підтверджують, що особа є внутрішньо переміщеною особою. Чим зручно подавати через портал Дія, тому що фактично через портал Дія всі ці документи автоматично підтягуються. Так, наприклад, через органи Державної міграційної служби, через їхні реєстри можна отримати відповідну інформацію, де людина проживала, паспортні дані, через реєстри податкової можна отримати відповідний код, дозвіл, да, ідентифікаційний код. Що стосується безпосередньо міграційної служби, також так можна підтвердити місце проживання реєстрації людини. Окрім цього, враховуючи те, що фактично портал Дія відбувається з пристрою, да, з відповідного гаджету, в кожному гаджеті фактично є геолокація. Таким чином портал Дія також автоматично підтверджує, чи приїхала людина з зони проведення бойових дій, чи ні. Такий варіант, так? Да, тому це дуже зручно і багато осіб користуються цим, ну, але, звичайно, до управління соціального захисту населення також збільшилась кількість осіб, які звертаються. Але ми так розуміємо, що не всі ті, що звертаються, отримують статус. Кому він надається? Так, статус надається тим особам, які, як я вже зазначила, да, фактично проживають на території тих областей, де проводяться активні військові дії, які входять до програми «Є-підтримка». Миколаївська область, ще раз наголошую, да, в цьому входить переліку. Але це мають бути ті особи, які фактично перемістилися. Да? Тобто, ті особи, які проживають, або виїхали з Миколаївської області, або проживають в Миколаївській області, але переїхали з однієї територіальної громади до іншої територіальної громади, де є більш безпечніше. Також хочу сказати, що навіть якщо людина, наприклад, проживала в Корабельному районі міста Миколаєва, переїжджає в центральний район або в Заводський район, також має право отримати довідку як внутрішньо переміщеної особи. Угу. Окрім цього, хочу нагадати ще про те, що ті люди, які не тільки проживали, наприклад, да, в Миколаївській області, мають відповідно реєстрацію, да, а ті особи, які проваджували свою підприємницьку діяльність, які особи сплачували ЄСВ, також мають право на отримання такої довідки. Якщо, наприклад, навчалися студенти в вищих навчальних закладах за денною формою навчання, і ці заклади перебували на території Миколаївської області, також вони мають право на отримання довідки внутрішньо переміщеної особи. Яка ж буде допомога? Хочу сказати про те, що дійсно на допомога на проживання фактично внутрішньо переміщених осіб, вона також складає на сьогодні для дітей і для осіб з інвалідністю це 3 тисячі гривень, для інших осіб, тобто це дорослі особи, це 2 тисячі гривень. І хотіла би сказати ще про те, що навіть особи, які є неповнолітніми особами, вони також мають право звернутися самостійно для того, щоб отримати таку допомогу. Пані Оксано, таке маленьке запитання. Ми почали говорити про заклади. Заклади мали учнів, студентів, які отримували стипендію. Зараз, знову ж таки, якщо діти перемістилися, як оцей варіант залишається за ними оці варіанти? Що можете сказати? Хочу сказати про те, що на сьогодні іде дистанційне навчання, і діти, навіть які перебувають за кордоном, вони також продовжують навчання. Тому всі ці питання врегульовані, на сьогодні вони продовжуються, але в дистанційному режимі. Так само, як і працівникам дозволили на сьогодні працювати навіть за кордоном дистанційно, тому, звичайно, це питання залежить, в першу чергу, це безпека осіб, які навчаються або працюють. Так. Дякуємо, пані Оксана. Зазначимо, що у нас сьогодні в програмі «Радіо День» була Оксана Гільчієва, директорка департаменту соціального захисту Миколаївської обласної державної адміністрації. Говорили ми про ситуацію, яка є з виплатою допомоги саме тим категоріям, про які ми говорили у програмі. Дякую, пані Оксано, за участь у нашій програмі. Ведуча Галина Самоденко та оператор Наталя Квашенко. Прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».